Вберегти життя. Тільки з початку року на території Дніпропетровщини сталося 848 пожеж, з них 520 в житловому секторі. Вогонь забрав життя 50 людей, із них одна дитина. Врятовано 46 осіб. За даними рятувальників, винуватцями більшості з надзвичайних подій є самі мешканці, які нехтують елементарними правилами пожежної безпеки, необережно поводяться з вогнем під час паління, користуються приладами освітлення з відкритим полум'ям, що особливо небезпечно для різних господарських будівель. Насичення помешкання різноманітними газовими, електропобутовими приладами і хімічними препаратами також несе значну небезпеку – виникнення пожежі в квартирі або будинку. Найчастіше порушення, яке допускають мешканці житлових будинків – захаращення балкону, лоджії, прихожої, коридору, міжповерхових сходів і запасних виходів меблями. Також серед найбільш розповсюджених причин виникнення вогню – непогашена цигарка. Більшість пожеж, спричинених курінням, пов'язана з курінням у нетверезому стані у ліжку. Втім, не менш поширеною причиною загорання є порушення правил користування електричними приладами. Рятувальники Дніпропетровщини прохають дбати про належний стан власних помешкань та дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками.